Перед забігом розминка і понад сотня учасників шикуються на старт. Разом з усіма марафон біжить її організатор Олександр Луговий. Наприкінці березня чоловік з розбомбленого рашистами Маріуполя евакуювався до Кропивницького. Сидели месяц, говорится, сходили с ума от этих всех негативных мыслей, и поэтому пришло время в любом случае выходить из этого состояния депрессивного. Первый шаг был сделан, пришел в волонтерское пространство, предложил свою, как говорится, спортивную деятельность, и вот к чему она подвела. Дорослі бігли 3 кілометри, діти – лише третину дистанції, але мета забігу у всіх однакова. За Україну. За перемогу ми бачимо України. Головне, що перемогла Україна. А то, що ми просто брали участь, нічого страшного. Перед початком марафону учасники реєструвалися і робили благодійні внески на виготовлення турнікетів для військових. Мені здається, що кидали набагато більше, ніж є насправді реєстрація. Тобто кидали і по 500, і по 600, і по 800 гривень. Хоча реєстрація – це 100-200 гривень, не більше. На фінішу кожного учасника нагороджували символічною солодкою медаллю. Супер, оздоровились, підтримали нашу армію. Супер, все супер. Олександр вже планує розвивати спортивну діяльність у Кропивницькому. Тим паче команда земляків вже згуртувалася. І погода порадувала, тому що перед цим ми довго сумнівалися, тому що дощі переносити не варіант. Але сьогодні було все для нас. Я тільки що біжав і в путі зустрів маріупольців. Спорт об'єднує. Дякую вам. У нас, во-первых, в городе тоже проводились всякие марафоны. Как раз-таки тот, кто нам проводил разминку, он и нас проводил его. Было такое ощущение, что он просто следит за мной. В Мариуполе просто много, то есть знают друг друга. Хоть даже через знакомых, хоть просто даже в лицо. Завершили марафон благодійним аукціоном, головним лотом якого була славнозвісна марка. Всього на заході зібрали 22 тисячі гривень на користь ЗСУ. Слава Україні! Юлія Бабак, Артур Переханян. Телевізійні новини CBN.